яка продовжувала шевченківські традиції, є Одарка Карлівна Банівська, племінниця Соломії. Найстаршою сестрою Соломії була Йосипа, пізніше була Олена. Йосипа вийшла заміж за Карла Банківського. Хто йшов в наш музей, йшов згори, тут на куті вулиці Кам'янярів і нашої вулиці, на будинку є меморіальна дошка про те, що в цьому будинку жив Іван Франко. Іван Франко жив там тоді, коли навчався у Львівському університеті, і жив він там разом зі своїм гімназійним приятелем Карлом Бандрівським. Карло Бандрівський одружився, взяв за дружину старшу сестру Соломії Йосифу, і в них було донька Одарка, яка навчалася у Вищому музичному інституті імені Лисенка. Вона була піаністкою, камерною співачкою, пізніше викладала в Львівській консерваторії. І Одарка брала в 20-х роках уроки співу у Соломії Крушельницької. Спеціально їздила до неї в Яреччину. І в фондах нашого музею є така посвідка, розписка, написана рукою Крушельницької, що Одарка Бандрівська взяла в неї курс навчання вокалу. І фактично Одарка Бандрівська продовжувала цю методику викладання, що і застосовувала Соломія Крушельницька на практиці. І вже в 20-х роках Одарка Бандрівська бере участь в концертах як солістка, а на початку 30-х дала ряд самостійних концертів. І в репертуарі молодої співачки на слова Шевченка також були твори. І, зокрема, на святочному концерті до 66-ї роковини смерті Шевченка, який відбувся у 27-му році у місті Стрий, молода вокалістка з успіхом проспівала три солоспіви. «На городі коло броду», «Мені однаково», «Ось стрічечка до стрічечки», успішно виконала сольну партію у кантаті «Радуйся, Ниво». Цей концерт, де вона співала «Радуйся, Ниво», відбувся в 32-му році за участю товариства «Львівські Боян». На концерті в пам'ять 25-ліття смерті Лисенка 19 грудня 37-го року в залі міського театру у Львові співачка виконала три солоспіви на слова Шевченка. «Гомоніла Україно», «Садок вишневий», «Ой, одна я, одна». І Станіслав Людкевич на цей концерт писав рецензію, де він відзначав, що Бандрівська і Михайло Голинський, який теж співав, виконали свою роль без заміту і з виразним пієтизмом, і були в тому часі у знаменитій формі. На щастя, у 50-ті роки, коли Одарка Бандрівська працювала у Львівській консерваторії, вона записала у своєму виконанні ряд пісень українських і зарубіжних композиторів на магнітофонну стрічку. Серед цих записів немає жодного на слова Шевченка. Але тут складається така детективна історія. Я не знаю, чи на публіку навіть її озвучувати, бо з іншого боку це трошки може непрофесійно з мого боку. Але в фондах музею Лисенка у Києві, ми маємо друзів, є записи, де різних виконавців на слова Шевченка, на музику Лисенка. І серед них є також і є солоспів, якби мені
і серед них є солоспів, який підписаний, що ніби співає Одакаба. Коли ж наші фахівці, музикознавці послухали цей запис, вони не згідні, що це співає Одарка Бандерська. Але я вам шматок включу. За тембром голосу дуже подібний, це 50-ті роки. Дякую Одарці Бандерській тим, що вона зібрала матеріали, зберігала матеріали про свою тітку Соломію Крушельницьку. Ці матеріали передала в музей Івана Франка, де створився сектор, відділ Соломії Крушельницької. І ці матеріали стали фундаментом створення нашого музею. Серед вже молодшого покоління родини, які продовжували традицію родини Крушельницьких в популяризації творчості Шевченка, є чи був Мирослав Скорик, лауреат Національної премії імені Шевченка, композитор, герой України. Мирослав Скорик завжди згадував, що він дякує долі за те, що свого часу він разом з дорослими, з бабусею, з мамою приходив до Соломії Крушельницької. І саме в цій кімнаті стояв інструмент Соломії. Він зараз знаходиться в наступній кімнаті, меморіальний інструмент. І коли дорослі були зайняті такими якимись дорослими розмовами, а йому, хлопчикові, 5-6 років було нудно, і він пробував щось музикувати на інструменті, на фортепіано. І таким чином він дуже обурювався, був дуже злий, тому що в тітки Соломії був погано налаштований інструмент. Справа в тому, що для студентів, для вокалістів, тим більше для студентів, фортепіано налаштовують на півтона нижче, щоб не форсувати звук. Але таким чином Соломія виявила, що Мирослава Скорика є абсолютний слух, і незважаючи на те, що він більше любив футбол, ніж музику,
Соломія все ж таки припильнувала, щоб молоді батьки віддали його в музичну школу, десятирічку, тепер це школа, музичний ліцей імені Соломії Крушельницької, куди і пішов вчитися Мирослав Скорик. А коли родина була виселена на заслання, то Соломія надіслала їм, родині, скрипочку, якою довго послуговувався Мирослав Скорик. Зрештою, ви бачите фото Мирослава Скорика на могилі батьків Соломії на Тернопільщині Білі. Це фото 60-х років, тут зовсім молодий композитор. Але я величний фільм буквально на 5 хвилин про Соломію, про Мирослава Скорика, і щоб не говорити довго, так дуже мобільно розповідається про цього митця. Прошу ще раз нагадати, хто знає про нього, про цю геніальну. Мирослав Скорик народився 13 липня 1938 року у Львові. Його батьки отримали освіту у Віденському університеті, а бабця була рідною сестрою оперної співачки Соломії Крушельницької. Батько композитора Михайло Скорик був істориком-етнографом. Мати походила з родини Охримовичів. У подружжя було троє синів, композитор Мирослав був наймолодшим. Перше знайомство з музикою Мирослав отримав у сім'ї. Батьки, не будучи професійними музикантами, музикували в родинному колі. Батько грав на скрипці, мати на фортепіано. Щоправда, Мирославу більше подобався футбол, ніж музика. Про це він не раз говорив своїм друзям-музикантам, з якими часто грав у футбол у Стрийському парку у Львові. І викидав такі фінти, що його називали віртуозом м'яча, а ще академіком грибів. Бо маестро Скорик знався на грибах. Відпочинок у Карпатах у селі Дубині біля Сколи любив найбільше. Там була родинна дача Крушельницьких. Мирослав часто гостював у Крушельницької, бо був її внучатим невіжом. Тож до систематичних занять музикою Мирослава заохотила саме Соломія Крушельницька. За її порадою він починає вчитися у Львівській музичній школі десятирічці, яка виникла з ініціативи Василя Барбінського при Львівській консерваторії. У 1948 році з посиленням репресій родину Скориків, як і більшість галичан, висилають до Сибіру. На засланні Мирослав продовжує свою освіту, вчиться грати на фортепіано та опановує гру на скрипці. Лише після смерті Сталіна репресії послабились. Мирославу дозволили повернутися на батьківщину, а згодом і батькам композитора, але їм без права проживання у Львові. Тому, переїхавши до Львова, Мирослав оселився в сестри батька Ярослави Біганської, яка допомогла знайти репетиторів для підготовки до вступу в консерваторію. У консерваторії Мирослав навчався під керівництвом професорів Станіслава Людкевича, Романа Сімовича та Адама Солтеса. Мирослав систематично брав участь у засіданнях студентського наукового товариства, грав у студентському оркестрі, організував гурт «Веселі скрипки», для якого писав естрадні пісні. По завершенні навчання у консерваторії стажувався в аспірантурі при Московській консерваторії. Захистив дисертацію і отримав науковий ступінь кандидата мистецтвознавства. Мирослав Скорик був досить модерним композитором, як на той час. Прогресивний,
і хотів знайти нову музичну мову. Він виробив свій досить яскравий самобутній почерк. Він був генієм, якому підкорилося усе – від класичної опери до джазу та естради. Музика до пісень «Не топчіть конвалі», «Намалюй мені ніч», а у 64-му році до фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» роблять композитора досить популярним. Він також написав музику до відомих мультфільмів про українських козаків. У 82-му році вийшла радянська стрічка «Високий перевал», до якої Скорик написав музику під назвою «Мелодія». Хоча, звісно, в радянський час стрічка пройшла жорстку цензуру і фільм був антибандерівський, який засуджував національну визвольну боротьбу. Багато композиторів відмовились тоді писати музику до цього фільму, але Скорик мав досвід, коли музика більше промовляла, аніж слова, і вклав свої смисли. Він зумів у мелодії передати своє розуміння трагедії, свій жаль, показати весь трагізм і сум, який не змогли промовити словами. Мирослав Скорик зробив те, що міг зробити у цих радянських умовах. Його мелодія перетворилася на символ України. Без цієї музики важко собі уявити українську тему. Після розвалу Союзу композитор працював у США та Австралії. Скорик згадує, що коли вони виконували концерти в Америці та Австралії, то усі слухали, затамувавши подих, але після того завжди вимагали саме мелодію. На кінці 90-х він повернувся до України. З 99-го завідувач кафедри історії української музики у Національній музичній академії України. Паралельно викладав у Львівській консерваторії. З 2002-го художній керівник фестивалю «Київ Музик Фест». Потім 4 роки був співголовою Національної спілки композиторів України. У квітні 2011-го призначений художнім керівником Київської опери. На цій посаді працював до 2016 року. Помер 1 червня 2020 року у Києві, а 5 червня був похований на Личаківському кладовищі у Львові. Пишу, ви нагадали собі кадри знайомі, хтось особисто знав, може, Мирослава Михайловича, який в побуті був дуже простою людиною, дуже скромною. В його доробку знаходимо 4 романси на слова Тараса Шевченка для голосу з фортепіано. В 60-ті роки вийшов компакт-диск з записом цих творів. І зараз ми послухаємо виконання Етелою Аквітовою і камерного оркестру під керівництвом Кожарського. Можу інше прийти, бо тут не хоче показувати. Так. Thank you.
мабуть, як були уважні, то зрозуміли, що коли я говорила компактний диск, 63-й рік, це платівка фірма «Мелодія». Перепрошую, так. В доробку Мирослава Скорика, як я казала, 4 твори на слова Шевченка. «Ой, за сонцем хмаринка пливе, осяду я під хатою, якби мені черевички, і зацвіла в долині». Також кантата поема Гамалія. Це Мирослав Скорик йде з музею на наших сходах. Він часто приходить до нас, відбувалися різні концерти, творчі зустрічі. І ось в 2018 році до 80-ліття Мирослава Скорика симфонічний оркестр України під диригуванням Володимира Сіренко і Національна капела України «Думка» зробили концерт, де виконували поему кантату «Гамалія». І я пропоную вам, вона не довга, вона майже 30 хвилин, але я пропоную послухати трішечки початок і кінець, тому що так як Мирослава Михайловича після на цьому концерті вітали дуже так піднесено, це було вітання, я хочу, щоб ви відчули, наскільки публіка його любила, любила його твори. Thank you.
Родини. Є Богдана Михайлівна Фільц. Вона є внучкою двоюрідної сестри Соломії Крушиницької. Тобто бабуся Богдани Фільц є рідною сестрою мами Соломії Крушиницької. Доля цієї подвижниці української музики теж дуже свого часу була трагічна. Народилася пані Богдана в Яворові, тут на Львівщині. Батько її був адвокатом, мама була вчителькою. Батько
займав дуже таку проукраїнську позицію. Він був ініціатором створення просвіти філії Вищого музичного інституту в Яворові, не філії, а такої школи цього інституту. Часто в родині Богдана Фільц гостював і Барвінський, і Людкевич, який приїжджав тоді до музичної школи на так звані пописи. Пописи – це такі показові концерти учнів цієї школи. Батька Богдана Фільц було заарештовано, знищено. А в 39-му році з приходом радянської влади прийшла ще одна трагедія в родину. Була заарештовано маму Соломії, маму Богдана Фільц разом з дітьми. І пані Богдана завжди згадувала, що мама перевіряла зошити, коли прийшли з арештом, казали, що дають їм кілька хвилин для того, щоб вони зібралися, і мама наївно розгубилася, каже, але я ж не встигла ще зошитів перевірити. І родина була вивезена в Казахстан. Це були дуже такі голодні роки, жили в бараці. І фактично мама Богдана Фільц там померла з голоду. І Богдана Михайлівна згадувала, що мама померла, і не було як її поховати. І кілька днів діти спали поруч з мертвою мамою. І діти повернулися у Львів вже сиротами. Богдана Фільц навчалася в школі, в 10-річці школі, яка тепер є ліцеєм імені Соломії Крушельницької. В її доробку є багато творів на слова Шевченка, зокрема хорових творів. І Богдана Фільц завжди казала, що для написання музики завжди брала таку дуже вишколену поезію, поезію високого класу. Вона брала Франка, Тичину, Сосюри і Шевченка. В її доробку тут пише 400, але я вже знайшла інформацію, що в її доробку більше 450 творів є. І до творів Шевченка вона зверталася ще і в 50-х роках. І одним з таких перших творів була «Сирітка», написана в 58-му році. Пізніше вона і писала музику до маленької Мар'яни, і «Як я маю журитися», і «Тече вода з-під Явора», «Вітер в гайки». І слід сказати, що виконавцями творів Богдани Фільц теж були такі хороші співаки, хороші виконавці, і я хочу зараз я покажу. Власне, цей твір «Сирітка» виконує, ви пізнаєте, мабуть, хто. Thank you.
Поезія Шевченка в сучасній хоровій музиці. І ви бачите фото Богдана Фільц з Марією Байко у нас в музеї. До творчості Шевченка Богдана Фільц зверталася і в останні роки свого життя. Померла вона 5 травня 21-го року. І я хочу запропонувати ще теж старий запис, але дуже гарне виконання сестер Байко. Чи вона співає? Oh.
світ зберуть їхня мелодика їхніх творів, беруть наснагу чи беруть початок у глибинах української народної творчості. Тому, мабуть, треба звернутися ще раз до слів Соломії Крушельницької. Як самі будемо шануватися, то й нас будуть шанувати. Саме такий плакат зробила Тернопільщина до ювілею Соломії Крушельницької, 150 років було, півтора роки тому. І я думаю, що якби Соломія жила зараз, вона піднімала б дух і бійців, і свого часу вона була дуже сучасною жінкою, як для того часу, в якому вона жила. Вона була дуже відважна, адже не побоялася поїхати в світ, не маючи коштів, не знаючи достатньо досконало мов. Але здобула найвищі визнання в світі і виконувала свого часу таку роль культурного аташе України в той час, коли Україна не мала своєї державності. Тож, борітесь, поборемо. Вам Бог допомагає. Дуже дякую, що ви прийшли сьогодні. Я була сьогодні з вами. Я старший науковий працівник музею Олександра Кирк. Якщо у вас є якісь запитання, то я з приємністю відповім. Я не думала, що я так багато займу вашого часу. Є ще гарні такі сюжети про Богдану Фільс, але я думаю, що ви вже втомилися. Прошу, може, які запитання? Дякуємо. І якщо у вас є по експозиції, по музею Крушельницької якісь питання, то наразі я є один науковий працівник, так що прошу. Питання потім, як ви собі зараз даєте раду з тим приміщенням, з тим всім? Це не є проблема. Не проблема? Це не є проблема. А там десь зверху щось там, якісь сусіди затікали? На теперішній час це не є проблема. Проблема є те, що ми мусимо періодично спускатися в сховище, якого ми не маємо, або не пускати людей. Все решта це не є проблема. А вибачте, щодо сенсу тої вашої розповіді, мені цікаво, чи є спогади, що батько передавав якесь натхнення Шевченком своїм дітям, тобто священник греко-католицький, ну і відповідно його ставлення до Шевченка. Ви знаєте, на жаль, якихось таких... Соломія не вела щоденників. Є спогади просто в спогадах десь племінниць Соломії. Є про те, що на чільному місці був і Шевченко, і Кобзар Шевченка. Але батько належить вже до тих священників, які розвивали українську культуру, до тих, які не був, батько Соломії був не дуже в милості в керівництві. Багато його колег, може священників, дивувалися, для чого йому ця просвітницька діяльність, якою він займався. Адже Україна на цей час не мала своєї державності. І фактично коло церкви українська культура розвивалася чи жевріла, скажімо так. Батько був не лише духовним пастирем, він був і юристом, і лікарем, і культурним діячем. Він запроваджує в селі бібліотеку, куди передає багато книг з власної бібліотеки. При церкві створює школу, де навчає дітей нотної грамоти, організовує хор, де співають його діти, але і інші діти. Батько був дуже високоосвіченою людиною, зрештою, як мама Соломії Крушельницької, яка йде по гілці Григорія Савчинського, теж шляхетського роду. Григорій Савчинський –
38 років був на парохії отут під Львовом в селі Звенигород. І Соломія неодноразово приїжджала сюди, в Звенигород, що під Львовом, до дідуся, і дідусь, зрештою, там і похований. Це як їхати на Давидів, які ж там ще села є. Шоломия. Та Шоломия. То дідусь був 38 років на парохії, він був не лише теж священником, він був одним з перших галицьких письменників, байкарів. І цікавим є те, що його популярність чи його слово мало настільки вагу, що на цей час, коли він був там на парохії, в цьому селі, на колишніх селах, були закриті всі шинки, сучасними словами бари. Настільки люди просто не ходили в них. І за нерентабельності вони закрилися. Цей Григорій Савчинський, дідусь Соломії, він був відомий також як і вчений. На соборі вчених 1848 року він був нагороджений срібною медаллю за таку просвітницьку діяльність в питаннях сільського господарства. Він провадив такі курси садівництва, городництва. До такої роботи його спонукало те, що він побачив, як селянка садить цілий качан кукурузи. І він провадив такі курси, він прищеплював різні сорти, різні дерева. Мабуть, тому ті села до того часу вирощують оці саженці. Теж про Григорія Савчинського дуже такі схвальні відгуки є Івана Франка. В перших читанках Партицького є його твори українською мовою. І в тодішній періодиці «Неділя», «Руслан» публікуються його і байки, і прозові твори. І так само і по лінії батька Соломія була, це були роди такі шляхетські роди. Не можна, в радянський час було створено такий міф, що ніби ось дівчина з бідної сім'ї поїхала, досягла висот в оперному мистецтві. Соломія була з шляхти, з біднілої шляхти, але гени вони завжди десь дають свій паросток. І нічого не береться. Так не може бути. Адже і батько, мама Соломії, вони в оригіналі читали Гьоте, вони знали мову, це були дуже високосвідчені люди. І тому не можна. І, власне, Соломія була однією з представниць цих славних родів Крушеницьких і Савчинських. І раз до року ми в музеї збираємо родину Соломії Крушеницької. І є ці наші зустрічі відбуваються вже більше 20 років. Є різні формати їх проведення. Спочатку ми в музеї трохи збиралися. Пізніше ми зрозуміли, що особливо молоді трошки так сумно чи нудно старшим поколінням. І ми пробували робити такі виїзні зібрання родини. Наприклад, ми були в Коломиї, в тому ж Звенигороді, в Стрию. І це ж не просто отак поїздка. Тут одна з фотографій, один з кадрів, де я розповідала про Богдану Фіц, є кадр, зроблений в Стрию. Це теж, ті зібрання родини теж мають свій такий просвітницький характер. Ось. На цьому фото є Богдана Фіц і є представниця родини, наприклад, Теодора Савчинська-Латик, яка є поетесою, живе в Стрию. Ось вона написала казку «Лісова пісня». Богдана Фіц написала музику і зробили таку дитячу невеличку оперету. І в нас була, наприклад, тої поїздки така мета. По-перше, ми знаходимо
родичів, які десь коло того міста, де ми їдемо, поховані чи жили, маємо відправи, відвідуємо якісь пам'ятні місця. А крім усього, треба зробити здвиг громадськості того населеного пункту, де ми їхали. В даному випадку це був Стрий. І коли є музика, є слова, то музична школа взялася до реалізування і постановки цієї опери дитячої «Лісова казка». І на цій зустрічі це було велике свято всього Стрия, тому що костюми шилися, репетиції робилися, були відповідно батьки, дідусі, хресні, сусіди на цій опері. Були автори і відповідно ми розповідали також і про Сумну і про Шеницьку. Так що отакий формат, він зараз дуже потрібний. І добре, що в нас така родина талановита, і що завжди відгукується. І родина – це завжди є тил. І якщо є хороша родина, як в радянські часи була така фраза, що сім'я – це маленька держава. В даному випадку це родина – це маленька держава. Якщо є гарна, міцна, дружня, талановита родина, то багато чого можна зробити. Тому заливають нас чи не заливають. Це таке все тимчасове, скажімо. Ми з тим справимося, як буде мир і спокій, як буде перемога. Скажімо, хто дивився, оглядав сьогодні нашу експозицію, можливо, десь розчарований трішки, тому що років два тому, більше двох років тому, наша експозиція була, може, більш затишнішою. І весь поверх, кожна кімната була присвячена певному етапу в житті і творчості Соломії Крушеницької. Але до 150-ліття Соломії ми вирішили зробити реставрацію, адже ми живемо в житловому будинку і над нами живуть люди, періодично є всякі залиття, затоплення і так далі. І ми почали робити цю реставрацію. Нам знову ж прийшли на допомогу наші друзі-художники, які, як можуть фінансово допомогти, подарували музею картини, частину цих картин ми реалізували, і так почалася реставрація. Але почалася і війна. І експозиція на цей час була вся зібрана. Шлися такі навіть дослідницькі реставраційні роботи. В цій кімнаті теж вже нічого не було. Реставрація в цій кімнаті почалася на цій стіні, і ці дослідницькі реставраційні моменти ми просто закрили зараз портретом Крушеницького. Але ми бачили, що приїжджає багато людей, які хочуть чути і знати про Соломію. І тому в такому форматі, в якому ви зараз бачите, ми відкрилися, щоб бодай в тих трьох чи чотирьох залах показати, розповідати про Соломію. Колись в цьому салоні був лише інструмент і роботи художників, які знали Соломію Крушеницьку. Зараз ви бачите тут частину, більшу частину. З вашими друзями з музею Лисенка в Києві у вас тут повний комплект, бо так. У них дійсно пустий музей зараз, просто голі стіни за виключенням двох кімнат. Оригінальні речі, звичайно, є в запасниках, є в фондах. Донедавна ось ці кімнати, де йшла реставрація, вони були просто речами завалені, які були готові до евакуації, вони були в різних целофанах, в різних клейонках. Але ми зрозуміли, що нема місця, куди би нас перевозили. Тому ми відкрилися так, як є, щоб бодай показати меморіальний інструмент Соломії Крушеницької чи, скажімо, фотель, в якому вона сиділа. Тому, якщо щось не так, то перепрошуємо. Приходьте, всім нам перемоги, і приходьте. Дякую.